З 9 до 15 у суботу та неділю маріупольські медики працювали в спортивному комплексі. Прийти на вакцинацію можна було без попереднього запису. Головне – взяти з собою паспорт, ІПН і мобільний телефон. Перед уколом потрібно заповнити спеціальну анкету, розповідає пан Леонід. Потім розмова з терапевтом. В течение 25-30 минут, поки я заповнив необхідну карту, все. І одразу осмотр врача, і одразу прививка. Усіх пацієнтів реєструють в електронній базі, аби згодом запросити на друге щеплення. Через 28 днів друга прививочка. Сообщення прийде, куди я віце на втору прививочку. Вакцинують препаратом CoronaVac китайської фармацевтичної компанії. Процедура безкоштовна. Після щеплення півгодини під наглядом медиків. У разі погіршення самопочуття пацієнту нададуть невідкладну допомогу. Якщо усе добре, можна йти у своїх справах. Проте відмовити в імунізації все ж таки можуть через лихоманку, алергію на компоненти вакцини або загострення хронічних захворювань. Хронический тонзиллит, хронический фарингит, бронхит, какие-то заболевания мочеполовых путей хронические, инфекционные, которые находятся в состоянии обострения сейчас, в данный момент. Ті, хто отримали першу дозу препарату, мають зробити друге щеплення цією сироваткою через 28 днів в одній з поліклінік міста. Тоді ж можна буде отримати відповідний сертифікат. Але головна умова – мати при собі закордонний паспорт. Мы надеемся, что в ближайшее время он заработает и люди будут в ГИИ, получат паспорт вакцинации. Пока этого нет, мы выдаем сертификаты о вакцинации тем, кто полностью вакцинирован, то есть двумя дозами. Усього в центрі вакцинації зробили щеплення понад 350 маріупольців. Медики і далі працюватимуть в спортивному комплексі і лічівець щовихідних. Нині в місті близько 7 тисяч доз вакцини CoronaVac. Валентина Чурікова, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».